Родичі бійців 19-го батальйону сьогодні під Міністерством оборони вимагали ротації. За їхніми словами, чоловіки у зоні АТО ось вже 77 діб і за цей час дуже втомилися. Люди на мітинг виходять вже вп'яте. До цього вони пікетували адміністрацію президента. Ще 2 тижні тому їм пообіцяли дати рідним відпочинок, але його так ніхто і не дочекався. Родичі бійців 19-го Миколаївського батальйону сьогодні мітингують біля Міністерства оборони, вимагаючи ротації. Військовослужбовці на передовій вже більше 2 місяців. Дуже стомилися і хоча б на кілька днів хочуть познімати каски та бронежилети. 77 суток бути в бронежилетах, 7 суток бути в берцах, не знімаючи. У них вже ноги не видержують, і позвонки у них посідали. Тому ми хочемо, щоб наші діти, наші воїни, вернулися додому для відпочинку, для лікування. Сьогодні люди вийшли протестувати вже вп'яте. 2 тижні тому представники Міноборони пообіцяли їм, що ротація відбудеться протягом 10 днів. Але хлопці і досі на війні. Коли Коваленко нам пообіцяв, що в течені 10 суток буде ротація, ми їхали із Києва на Миколаїв, ми були самі щасливі, мабуть, люди в мірі. І от нас просто обманули. Ми вже зараз нікому не віримо. І ми сказали, що ми з Києва не поїдемо, поки ми не почуємо, що дають ротацію, наших дітей вже й виводять. Військовослужбовці, попри велику втому, без наказу командування полишати свої позиції не збираються. Вони не відмовляються воювати, не відмовляються захищати, вони хочуть відпочити. Це їхнє право. До пікетувальників таки вийшов представник Міністерства оборони, однак нічим не потішив. Ці люди зараз виконують там надзвичайно важливі завдання, які поставлені державою. Тому таким чином, якщо наразі поки що рішення не прийнято, воно буде прийнято найближчим часом. Просто на теперішню хвилину такої змоги або немає, або згідно відповідного графіку це буде зроблено дещо пізніше. Зрештою, після тривалих перемовин представники силового відомства пообіцяли таки відпустити військовослужбовців на ротацію. Проте лише у грудні. Чи буде виконана хоча б ця обіцянка, хто знає.